Перед початком патрулювань військовослужбовців інструктує інспектор управління патрульної поліції Андрій Мартинюк. Головним пріоритетом є недопущення як дрібних правопорушень на вільних вами територіях, так і злочинів. Тобто дивиться на підозрілих осіб, дивиться, хтось, можливо, біжить, хтось тікає, хтось щось зробить, хтось розпивається алкоголь. Після інструктажу нацгвардійці приступають до виконання навчальних завдань. До виконання нормативу приступити. Ми відпрацьовуємося норматив номер 10 надівання наручників. Є часові показники, і військовослужбовці навчаються, щоб легше було в нас на службі це відпрацьовувати. Командир патрульної роти Володимир Турчак показує прийоми рукопашного бою. Ми відпрацьовуємо рукопашний бій. Прийоми загин руки за спину, а також звільнення від захвату спереді. На цих кадрах військовослужбовці відпрацьовують прийоми огляду затриманих. Він проводиться з метою виявлення небезпечних предметів, які можуть завдати шкоду працівникам поліції, Національної гвардії. Він проводиться під час посадки в транспортний засіб або коли було прийнято рішення доставити особу в відділ поліції. Кінолог Василь Ладюк готує до патрулювання службових собак. Затримання, саме зрозуміло, що коли чинить опір і не можна застосувати заходи фізичного впливу, то приходиться застосовувати спецзасоби, як собак. Військовослужбовцям видають зброю та спецзасоби. Вони шикуються на плацу і отримують наказ від командира батальйону Дмитра Гуртовського. Забезпечити громадський порядок в місцях, визначених згідно розстановки. Черговий військовий князь заступає старший лейтенант Турчак. Я слухаю. Комунікацію підтримувати через засоби зв'язку встановленим порядком з патрульною поліцією та черговим по батальйону. Право, руч на службу, кроком, руч! Нацгвардійці виїжджають до управління Національної поліції для погодження дій з правоохоронцями. На вулицях Тернополя виходить половина особового складу патрульних підрозділів Національної гвардії, які будуть працювати по забезпеченню громадського порядку і по виявленню та протидії злочинам. Патрулі будуть зосереджені в найбільш людних місцях – це парки, сквери, місця відпочинку громадян для забезпечення їхнього руху. Отримавши орієнтування, військовослужбовці та поліцейські роз'їхалися по місцях патрулювання. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.